Чи зупинила велика війна реформи? Чи на часі зараз великі зміни і які з них є найбільш пріоритетними? Що думають про це українці? На початку повномасштабної війни вся увага українців і міжнародної спільноти була прикута до подій на фронті. Здавалося, що реформи надовго втратять актуальність для України. Однак героїчний спротив війська і українського народу дозволив зберегти країну і продовжити рух вперед. Загалом у 2022 році ми зафіксували понад 2000 нових регуляцій від центральних органів влади. 164 з них експерти індексу реформ визначили як реформи, бо вони суттєво змінюють правила гри в країні. Це стільки ж, як і у довоєнному 2021 році. Великим стимулом до руху вперед стало отримання Україною статусу кандидата на членство в Європейському Союзі у червні 2022 року, вже після повномасштабного вторгнення. Завдяки цьому багато змін відбулося у сфері регулювання бізнесу. Україна ратифікувала три важливі угоди про співробітництво, так звані транспортний і митний безвіз, які спрощують дозвільні процедури для українських експортерів і перевізників у ЄС, а також угоду про спільний авіаційний простір. Також на початку минулого року ми приєдналися до європейської енергосистеми, і це забрало з рук Росії ще один важіль тиску на Україну. Три сфери, які найбільше посунулися вперед, це регулювання бізнесу, соціальна політика і ринок праці та медицина. Їхній прогрес був зумовлений війною та її викликами, однак це не применшує зробленого. А що про реформи під час війни думають українці? Навесні цього року спільно з соціологічною агенцією Factum Group ми провели опитування мешканців України про їхнє ставлення до вже зроблених реформ та їхніх думок щодо пріоритетів на найближчі роки. Якщо коротко, українці розуміють важливість більшості реформ та підтримують їх продовження. А от успішність реформ українці оцінили стримано. Більш успішними, ніж неуспішними, назвали лише 4. Цифровізацію, успішна для 61% українців, реформу армії для 41%, децентралізацію для 28% та публічні закупівлі для 24%. Щодо всіх інших реформ, частка українців, які вважають, що вони не вдалися, більша за тих, хто бачить успіх реформ. Водночас найбільш пріоритетними для реалізації у найближчі роки назвали антикорупційну, медичну та судову реформи. Їх до трійки найважливіших віднесли 81%, 52% та 47% українців відповідно. І ще одне. Чи всі зафіксовані нами зміни були на краще? Ні. У 2022 році ми зафіксували 4 антиреформи і багато короткострокових шкідливих рішень, які, на щастя, не дотягнули до звання антиреформи через свою тимчасовість, але все ж були необдуманою відповіддю на виклики повномасштабного вторгнення. Наприклад, зменшення податків для всіх бізнесів, навіть для грального, коли саме за ці гроші ми фінансуємо наші Збройні Сили, чи скасування ЗНО для школярів. Ми всі розуміємо, під яким тиском вчаться діти, і не очікуємо від них зараз визначних результатів у навчанні. Але виміряти стан освіти і побачити, де є пробіли, важливо, щоб виправити їх у майбутньому. Чи, наприклад, закриття значної частини реєстрів та скасування конкурсів на заняття посад на державній службі. Накопичилося вже багато рішень, які пора скасувати. Отже, хотіли як краще, а вийшло як завжди. Читайте Vox, слідкуйте за індексом реформ, щоб бути в курсі, куди рухається Україна.